Дворічний Єгорка ділить 15 квадратних метрів кімнати в гуртожитку на двох з мамою. Маленьку, проте охайну і непогано умебльовану кімнату Надія Скляр вдається утримувати за власні мізерні кошти. Ця дівчинка дуже старанна, відноситься дуже, щоб щось купити, вона складує ці гроші, копійки, які вона отримує за цю пенсію, 940 гривень і ще плюс на дитину. Наприклад, щоб купити палац, вона складувала майже 2 роки. У допомогу інваліду дитинства та сироті Надії приходить лише робітник територіального центру соціального супроводу. Дівчина, як і ще 7 її однокласників, випускники спеціалізованої удайцівської школи-інтернату. Я працювала на заводі, заробила цю кімнату. З соціального супроводу приходили це роботники два і допомагали робити. У гуртожитку заселилися понад 10 років тому, як працівники хімволокна. Тоді цих інвалідів дитинства під опіку раптово взяла одна з волонтерів громадської організації «Сім'я». Дивно, що саме інвалідів, адже в реєстрі зазначено, що «Сім'я» – благодійна організація багатодітних. Щоправда, допомоги від так званих волонтерів ні Надія, ні інші їхні підопічні чомусь не отримали. Ну, я з дитинства типа інвалід, і мені дають 1100. І ми з Єгорчиком живемо на ці гроші. Мали б претендувати на кімнати, в яких прожили понад 10 років, адже нині цей гуртожиток в комунальній власності. Однак, за клопотанням цієї ж громадської організації, кімнати оформили як соціальне житло. Ну все, до свидання вам. Всього хорошого. А самих підопічних псевдоволонтерка передала під опіку соціальних працівників територіального центру. У 2015 році до нас звернулася жінка Одарій Валентина Миколаївна з проханням звернути увагу на дітей-сиріт, які мешкають в гуртожитку, і потребують соціальної допомоги в плані соціального обслуговування. Це було 7 людей, тобто це вже якби не діти, це вже дорослі люди. Одяг, лікування, їжу та інші послуги тепер вони отримують у соціальному центрі. Леонід Крихта показує нам вікна своєї кімнати. Цьогоріч планує замінити їх на металопластикові. Про волонтерів громадської організації згадує не одразу, зізнається. Частіше чоловік навідується до територіального центру. Можна зайти, хоч постригтися, да, штани подшити, да, одежу. Виручаєте, то сапожки били, привезли мені, кеди ще досі у мене, футбол то б'ється, так я вже забираю, то на дачу, то ще кудись там. Не одразу згадує своїх волонтерів голова громадської організації «Сім'я» Любов Мірченко. Виявляється, волонтери не мають навіть приміщення, де б надавали свою допомогу, а їхня благодійність швидше лише на словах. Матеріально не допомагаємо, немає бази. Під опіку взяти інваліда, це означає дати надію там на ті, наприклад, мрії, які вони поставили собі за ціль. Я не говорю, що ми всі можемо їх вирішити. Ми просто, якщо є звернення, якщо люди потребують самого елементарного, там навіть уваги, просто поговорити. Чи свято все-таки привітати, прийти. Такі ми надаємо послуги і, звичайно, засоби реабілітації. Цікавимося, де ж зберігають засоби реабілітації, якщо вони справді їх комусь надають. Виявляється, волонтери, а їх понад десяток, є просто посередниками між відомими та дієвими громадськими організаціями та інвалідами. Ось це приміщення, яке пані Люба люб'язно показала нам, просила не називати офісом, адже нині вони чекають від влади ще одне приміщення для своїх псевдоволонтерів. Нагадаємо, в місті офіційно зареєстровано ще понад 500 подібних благодійних організацій, які невідомо чим займаються і вимагають пільги від держави. Сподіваємося, реальну діяльність таких псевдоволонтерів перевірять правоохоронці.